29 лютого у Кафедральному соборі Святої Трійці міста Луцька відбулося прощання з військовослужбовцем Максимом Омельчуком 1992 року народження, який був призваний на військову службу по мобілізації. Трагічно загинув герой 21 лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Табаївка Харківської області. Зі сльозами на очах та жалем віддати шану загиблому прийшла чимала кількість людей. Відео з прощання телеканалу «Конкурент ТВ» надіслали очевидці. Тож загиблий герой Максим Омельчук знайшов вічний спочинок у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять, честь та шана герою.